У фіналі серед професіоналів – танцювальна пара Вероніка Мишко та Ерл Вільямсон, які представляють Україну та ужгородський клуб «Грація», вперше в історії танцювального спорту нашої держави вийшли до фіналу європейських змагань серед професіоналів. Турнір тривав на паркеті у німецькому Лейпцигу. І попри те, що фінішували четвертими, це вагоме досягнення для України. До того ж, латиноамериканська програма – не корона для нашої пари. Літом ми станцювали перший наш чемпіонат світу по 10 танцям, вибороли друге місце. Минулого тижня ми станцювали чемпіонат Європи по латиноамериканській програмі, і нам вдалося війти до фіналу і зайняти четверте місце. І я вважаю, що для нас це такий неймовірно крутий дебют в цій віковій категорії, саме в цій програмі. Дійсно щасливі, раді і дуже задоволені тим, що ми не побоялись зробити цей крок. Це було вперше як в моїй, так і кар'єрі Вероніки потрапити до фіналу чемпіонату Європи з Латини. Це вперше такий фінал і для України. Зробили вагоме досягнення, і ми дуже щасливі. У сам день змагання просто розслабився і танцював у своє задоволення. Публіка нас дуже гарно приймала. Ми просто показали свою відраду в танцях. На кожних змаганнях наша іменита танцювальна пара, яка уже виборола титули чемпіонів Європи та світу, нагадують міжнародному товариству про Україну, про допомогу нашій державі та гордо підіймають жовто-блакитний прапор. Я неймовірно пишаюся тим, що представляю Україну на найвищому рівні. І насправді маю змогу разом із Веронікою показати світові, що українці сильні, вони продовжують боротися попри все. Я, принаймні, можу зробити все від себе залежне, аби бути на 100% переконаним, що на світових першостях всі слухатимуть гімн України. Ми, як танцюристи, як спортсмени, я вважаю також всі інші основні спортсмени, які представляють країну на міжнародному рівні, наше завдання – не ховатись, не боятись боротьби, а навпаки робити все максимально можливе, щоб показати, що в Україні є рівень, Україна важлива, наші спортсмени є важливими. Тому ми їздимо постійно на міжнародні тренувальні збори, ми розповідаємо їм про все, ми з ними спілкуємося стосовно того, як взагалі наші спортсмени намагають розвиватись в Україні. У нас є наше улюблене українське шоу, яке ми, як тільки є можливість, ми завжди його танцюємо, ми завжди передаємо цей зміст. І щоразу, коли Ерл з Веронікою повертаються до Ужгорода, дають уроки та майстер-класи, проводять заняття у Грації. Для усіх вихованців це неймовірний досвід та нові знання. Вероніка виросла в Грації, постійно на тренуваннях, потім сама почала танцювати. Звичайно, в нас дуже хороші традиції, в нас хороша методика викладання, в нас хороші тренери. І учні, крім Вероніки Ерла, наші вихованці, фіналісти чемпіонату України, Кубку України. І, звичайно, наша основна програма – це програма «10 танців». Звичайно, вона вимагає більше сили, більше виносливості, більше жертв, більше фінансових затрат. В нас в клубі діти займаються, починаючи з 4-річного віку. Так що всіх бажаючих поринути в цей прекрасний світ танців запрошуємо до нас в клуб «Грації». Попереду у нашої танцювальної пари плідна підготовка, адже у планах ще 2 танцювальних турніри з європейської програми, а уже в 2025-му Ерл та Вероніка захищатимуть честь України на чемпіонаті світу з танцювального спорту. Програма 10 танців.